Салям алейкум. Хош кельдунос. Так звучить привітання в кримських татар. Ми починаємо сьогодні наш важливий захід з чашечки запашної кави, бо будь-яку справу у кримських татар ми починаємо з кави. Кавова церемонія – це одна з таких важливих церемоній соціалізації для кримських татар. Один з міфів, що є чоловіча і жіноча кава. Жіноча кава з молоком, а в чоловічу каву нібито додавали трошечки... віскі, це була кава в інших наших дружніх країнах. Так. Але додавали трошечки курдячого жиру або могли додавати сіль. Сьогодні ми вчилися готувати традиційну кримсько-татарську страву – янтик. Янтик готується із тіста. Тісто в нас прісне, тонко розкатуємо. І через той факт, що вдома я кухар, для мене це була можливість знати нові страви для моїх дітей. Янтиків нас називають двоюрідними братами чебуреків. Угу. І кримські татари діляться на дві категорії. Прихильники янтиків і прихильники чебуреків. Ну, я відношусь до категорії тих, хто люблять янтиків. Another one? Oh, why not? Є місце? Yes. Oh, you made a beautiful one. Right. Такі красиві. Here's my pride and joy. Yeah. From this side. Oh. Також це був момент, щоб пам'ятати наші візити в Крим, коли я був в Бахчисарай з дружиною, з дітьми. І ми насолоджилися кримсько-татарською культурою та кухнею. Це символ кримських татарських. Wow. Ласточка. Є, це ласточка. Туста ласточка. На жаль, сьогодні Крим окупований. І переслідування кримсько-татарської нації і традиції на півострові. Але ми переконані, що по-перше, Крим – це Україна, і по-друге, що Крим буде звільнено.